Доброго дня. Ми знаходимося зараз у наметовому містечку біля Верховної Ради, де вчора произошел напад Беркута на людей. Хочу сразу до Івана Малька звернутися, щоб він прокоментував, що відбувається, де брат зараз, які плани на майбутнє, що люди багато не розбираються, що вчора було. Будь ласка, друже. Доброго дня, друзі. Дивіться, я хвилин 5 тому назад виходив у ефір, у прямий ефір, і багато людей не вже бачив. Я знаю, що у нас багато спільних друзів, але я розумію, що враховуючи те, що бруд, який лється за нас із олігархійних каналів, де нас роблять злочинцями, проплаченими якимись маргіналами, ми повинні використовувати будь-яку можливість, щоб донести до вас те, що тут відбувається. Будемо виходити на різні стріми, де можна, ви теж саме перепощуєте. Скажу тільки декілька ключових моментів. З чого почалося? Почалося все з 20-го числа, коли мій брат не витримав, ви бачили відео, а можливо хтось не бачив, заходьте до мене на сторінку, Іван Малько. У мене навіть не було в налаштуваннях зроблено, не було можливості за мною стежити, до мене люди перезвонили в ключі. Ми дійсно були б, якщо проплачені, то би все було налаштовано, у мене брат навіть не має аккаунта. Заходьте туди, дивіться ті всі відео спочатку. Це не реклама, просто з самого початку будете знати, що ми робили, чому ми це робили, чому ми тут. Він взяв вінок після того, як прийшли місцева влада, голова адміністрації, голова районної ради, принесли мордовороти вінок і почали там, хотіли розказувати. Віддати шану Героям Небесної Сотні, про що вони взагалі не розуміють. Вони прийшли до влади для того, щоб наживатися. Той вінок брат хотів натягнути голові адміністрації на голову, подивитися на відео, чим це все закінчилося. І він поставив голові районної ради умову через день за сутку зібрати депутатів районної ради і поставити на голосування одне питання – недовіра президенту України Петру Олексійовичу Порошенку і вимога на піти з посади за власним бажанням. Оце і є чіткі вимоги, які від вас люди от тут пишуть. Це єдина вимога. Це одна єдина вимога, яка була у той день. На другий день ми прийшли туди в сподіванні, навіть в сподіванні, бо вони знали, що ми не жартуємо. Ми між нами є волонтери виключно. Між нами немає випадкових людей. Всі люди були або на фронті, або воювали. Є два кіборги, які захищали нашу Україну в аеропорті, є майданівці, і вони знали, що ми не жартуємо. Все ж таки, ми сподівалися, що вони скличуть цю районну сесію позачергово, вони її не скликали, ми прийшли до них в кабінет, дали їм ще 3 години для того, щоб вони це зробили. Було спочатку навіть розпорядження, ми навіть написали їм проект рішення, ми повторили те, що сказали на словах. Пішли один раз, перший раз на такий уступок, на листкові від руки написали і підписалися, що ми хочемо. Просто от нати, якщо вам це потрібно. Відставка президента, недовіра і недовіра йому районної ради, щоб кожен депутат висловив свою позицію про те, що відбувається в країні. Вони хотіли спочатку скликати сесію, погодилися на 3 дні, але я так розумію, що їм була вдана казівка зверху, щоб цього не робили. Вони вийшли до людей і сказали, що в них є право не скликати, бо вони там, ви подивитеся, я не буду затримувати ваш час. Далі загорілися шини, далі ви бачили все, що відбувалося. Наш ключовий момент був в тому, заключалося, я повторювався, кажуть, не той герой, хто морду б'є, а той, хто тримає. Саме головне було не запалити шини, треба було тримати той периметр, щоб вони горіли, як ми для себе це бачили, 2 години. І вони горіли, на нас нападали тітушки, хлопці, які родичі, односельчани, вони нормальні люди, але вони мусили захищати ту владу, бо вони знаходяться з ними в близьких родинних стосунках, або можливо десь там куми, свати, ні, не проплачені, нормальні пацани, як знаю, вони намагалися теж затушувати це, але сказав брат тітушки, то я вже буду вживати це слово. Нападали хлопці спецпризначенці, нападали працівники правоохоронних органів, нападали, намагалися пожарні затушити, ми це все зробили. Все, а далі я чому тут детально зупинився, далі все пішло по накатані. Ви почали до нас звертатися, ми вам віримо, ви щирі, ви настоящі, давайте починайте то все. Ми пояснили, що запалити Закарпаття, щоб нам не інкримінували сепаратизм, ми не збираємося. Ми можемо це зробити в Закарпатті, але має зрозуміти вся Україна, що якщо дійсно всі у всьому світі
До нас звертаються із різних діаспор, з американських, із канадських, із всіх люди пишуть в приват, пишуть в відкритому цьому, що ми вам віримо, ми підтримуємо. Ви мали зрозуміти, що все треба було робити не в одному Закарпатті, а щоб змістити цю владу, Порошенко сидить тут. Дійсно, це якби невеличка авантюра збирати ці рішення районних рад. Це робилося виключно для того, щоб показати, щоб ми знали вдома, як ми переможемо, хто з депутатів, яку відповідальність буде нести. Далі ми бачили, що було в Вінниці, хлопці вийшли, ми бачимо, що влада все ж таки готова дати нам відпір, вони так просто не підуть, ми це теж розуміли. Тому ми приїхали сюди вчора, сподівалися, що тут буде 50 тисяч не було. У нас є 50 тисяч переглядів на одному нашому відео, у нас є 10 тисяч перепостів, але ми говорили, ми прийдемо і будемо робити те, за чого прийшли. Буде нас 50. Ми візьмемо в одну руку телефон, хлопці навіть жартують, підемо в атаку. Ми не збиралися, ми прийдемо тиснути на владу, візьмемо тих 50 тисяч перепостів і будемо йти з ними вперед. Для чого? Для того, щоб ви повірили нам, не то, що там ми якісь. Наша саме головна мета, ми стоїмо тут для чого? Ми не відступимо, ми хочемо добитися перемоги, ми знаємо, що це не просто, це не буде за один день. Сподівалися, що ви приїдете. Значить, ми вас чекаємо сьогодні, завтра, післязавтра. Ми будемо, якщо треба буде, буде необхідність, дехто поїде додому. Ключове, весь кістяк команди, ми будемо тут. Дуже багато людей нас підтримує, приїжджають, телефонують, починають вірити. Ми не можемо там говорити вам, щоб ви нас підвели. Ми зробили це для того, щоб ви нам повірили. Це саме головне. Що є хлопці у військовому таборі тут, перед Верховною Радою. Знову ж таки, у мене на сторінці зайняли фотографію 22 чоловіки приїхали на мирний мітинг 17.10.17 з прапорами. Було викинуто маса там хороших вимог по законопроектах антикорупційних, то все. І сталося так, що військові взяли на себе відповідальність, ветерани добровольчих батальйонів, вони поставили тут намети, і вони закликали всіх, хто розуміє, що цього не буде просто так, залишитися з ними тут, підтримати їх. Ми залишилися практично всі. Ми з першого дня тут. Тут стоїть над наметом, стояв наш прапор Закарпаття. Кажу, ми ходили 4 роки, підтримували всіх, перший раз дозволили собі таке зробити. Питання люди задають, що з хлопцями, які затримали, де брат, які час думки по цьому? Дивіться, вчора я виходив в ефір, я говорив, що ми будемо ставити дедлайни, ми даємо півгодини Парубію, який з нами був на тому Майдані, нехай вийде до нас і пояснить, що відбувається в країні, чого він нас зрадив, чого це все так відбувається. І ми розуміли, що силовики, хлопці перетестовані, колишні беркутівці, ми вже бачили це, що вони робили перед судом. У Труханова, як вони дозволяли собі бити ветеранів війни, не тільки бити, а позабирали в людей телефони, кошти. Це хлопці мародьорствували. Вони сором їм, але нічого. Я думаю, ми їх виправимо. Ми тоді звернулися до ветеранів війни. Ви не втручайтеся, ми мирні мешканці. Ми приїхали з Закарпаття, тут нас підтримали інші області. Нас було чоловік 150. Ми починаємо, ми будемо діяти в мирний спосіб, але якщо ви будете бачити, що нас почнуть бити, що працівники правоохоронних органів будуть порушувати свої функціональні обов'язки і виконувати злочинні накази, ми звертаємося до вас із проханням черговий раз стати на захист мирних громадян України, як ви це зробили в 2014-2015 році на Сході, і втрутитися в ситуацію. Все так і відбувалося. Ми поставили шини, дали півгодинний дедлайн для голови Верховної Ради, щоб він вийшов до нас. Через 20 хвилин бувші беркута пішли в наступ. Ключове, що так, вони зобов'язані виконувати свої обов'язки і повинні зупиняти там порушення громадського порядку. Громадський порядок на той момент, коли вони почали штурм і почали бити нас, не був порушений. Стояння шин перед Верховною Радою – це не є злочин. Якщо б ми їх підпалили, це б було порушення громадського порядку, яке керується, там адміністративна, є адміністративна відповідальність, ми це все продемонстрували у Тячеві, ви, думаю, це все бачили. Але їм на це наплювати. В них був наказ зачистити
побити, показати, поломити це все. Вони показали це перед судом у Труханова з військовими. Вони, я бачив, з якими оскаженілими мордами вони кидалися, особливо на військових, які захищали Україну в 2014 році, особливо добровольців. Чомусь вони дуже не люблять майданівців, дуже не люблять військових добровольчих батальйонів. Чому, поки що не знаю, я думаю, що ви можете догадуватися. Далі що? Ми стоїмо, чекаємо на вас усіх, не хочу довше затримувати ваш час, ми не відступимо. Вчора затримали брата, я був в Печерському відділку поліції до ночі, до першого часу дня. Знову ж таки, порушення, 4 години не давали, не допускали адвоката, ми не знали, де він, я дзвонив йому 10 разів, до мене дзвонила з дому його жінка, дзвонила моя мама, вони переживали, де він, бо всі знали, що... Ну, побачили, бо в засобах масової інформації, що його немає. Ну, ми його там знайшли, він там був, слава Богу, він не побитий. Що не можна сказати про хлопців із руху визволення добровольчого батальйону, вони дуже побиті. Ну, про що хочу сказати, далі йде порушення закону. Вони вимагають, щоб закон виконували тільки ми, а вони роблять все так, як їм підходить. Вони не могли, вони передивилися дуже багато відео, потім вже вночі мені дали можливість з ним переговорити. Каже, на всіх відео видно, де... Як нам і анонсувалося, намагався не допустити сутичок, не намагався не допустити, щоб були там якісь у людей поранення, побиття. І він спиною до правоохоронних органів одноразово стояв, звиняв хлопців, які, ну дійсно, якщо вони пішли на штурм, пішли бити нас, без виконуючи злочинний наказ, то люди злі, то все. Вони бачили цих багато відео, але був наказ зверху, вже навіть хлопці неофіційній обстановці там пояснили нам, що вони мали відпустити його відразу, туди прийшли і депутати, але був наказ зверху, малюйте, що хочете, пишіть, він не повинен вийти, ви маєте йому обрати запобіжний захід, як мінімум, там, щоб він звідси поїхав додому під домашній арешт. Тобто вони там написали спочатку хуліганку, ну, до нинішнього дня поки що їм підозри не оголосили. Їх затримали, не знаю, десь зараз на 11 годину ніби їм вручать підозри, але у протоколі звинувачення, я не сильно в юридичних цих справах, написано, що їм інкримінують. Інкримінують побиття 145 статтю. Правоохоронних органів. Хуліганки нема, зрозуміло. Ну, дуже будуть обрання запобіжних заходів. Основне питання, яке люди задають. Якщо люди хочуть до тячівських хлопців приєднатися, куди їм звертатися, що робити? Свого телефона не дам, бо просто я не зможу потім з нього перезвонити. Дивіться, до мене дуже багато людей пише у приват, пишіть, ну я можливо, я вам тепер говорю, куди? Приходьте сюди перед Верховну Раду, ми говорили це з самого початку, ми вас тут чекаємо, тут є намети, тут є місця, київляни привозять дрова, ми живемо тут виключно... Обігріваємося, харчуємося з того, що приносять люди, київляни, гроші із-за кордону. Ну, я вам відверто кажу, якщо б собі дозволив відкрити рахунок, я навіть боюся назвати ту суму, яку би додав. Я говорив, нам грошей не треба. Ми говорили, тут є громадська організація, яка об'єднала навколо себе ветеранів добровольчих батальйонів, різних батальйонів. Це рух визволення, в них є рахунки, заходьте на сторінку руху визволення, вона є в інтернеті, так і набирайте. Там першим тим повідомленням є, як ви можете нам допомогти. Скидайте туди, маєте бажання якісь кошти, підтримуйте нас. Я розумію, що ви за кордоном, не маєте іншої можливості. Це я не просто прошу, це я вам відповідаю, як ви можете нам допомогти. Бо в мене тих повідомлень, вибачте, я перших там 50 скрінів, а ну... запам'ятовував, але я не маю часу тим займатися, дуже багато справ. Усіх до всіх звертаюся. Заходьте на сторінку рух визволення, хлопці з нами, вони захистили нас тоді. Ми їм довіряємо, ми з ними з першого дня. Дякую за роз'яснення. І вони, ми прийшли, ми знайшли теплі палатки, ми знайшли, нам принесли, що поїсти, тут нема проблем, вони будуть гроші, не будуть гроші, як нічого не буде. Ми все рівно це зробимо. Ми говорили, ми їдемо з куском сала, я сало не їм, почався піст, ми з братом тримаємо піст. Вчора, не знаю, чи ви, можливо, зроблю не чесно, але вчора вдалося передати йому якісь там декілька яблук, щоб хлопці мали що там поїсти. Добре, але це не ключове. Дякую. Ми тут, ми до кінця, ми в вас віримо, приходьте, з нами правда, з нами Бог. Слава Україні! Героям слава!